Отак працює в мене мій канін. Доварюю супчик гороховий в каструльці. Зняла прозору кришечку, щоб вона не попортилась вогнем. І звичайною закрила старенькою кришечкою. Поставила два кирпичика, цеглинки невеличкі збоку. От тут підкидаю вогник. От такий камін. Був колись прикраса, а тепер він працює у мене як плита. Україна без світла. Вчора в Києві було майже цілі сутки. Не було. Днем дали на півтора часа. Ми встигли тільки заправити свої планшети і павербанки. От, і от знову виключила. Сьогодні зранку думала, що ще встигну зварити. Хоч супчик кашу зварила, встигла, а супчик от тепер буду доварювати тут. От такий лайфхак. Так українці переживають цю зиму. Так що, от вам лайфхак, як можна без електрики і без газу, отак можна жити. Всім миру і здоров'я, і терпіння нашим українцям всім.